Привіт! Чи знаєш ти компанію LTL Group, саме ту, що не продає фарби? Ми навчаємо малярів і підвищуємо ефективність деревообробних підприємств. Андіамо! Хто ми? LTL Group – команда, що розвиває деревообробну галузь України та допомагає виробництвам збільшувати свою прибутковість. Розпочавши свій шлях у 2007 році з постачання фарби, сьогодні ми виросли у лідера галузі та компанію, що якісно впливає на розвиток всієї деревообробної промисловості України. LTL Group – команда, що має на меті змінити всесвіт. Та розпочинаємо ми з кожного з нас. Ми заснували першу та єдину в Україні школу малярів, що має близько 100 випускників щорічно. Щоденно розробляємо та впроваджуємо інноваційні технології опорядження, щоб твої меблі набули найвищої цінності. Запускаємо фарбувальні лінії та супутні устаткування, щоб ти мав працююче наповну обладнання, а не купу непотрібного металу. Постачаємо всі витратні матеріали – від фарби до складних роботизованих ліній та піклуємось, щоб ти інвестував лише доцільно. Вже сьогодні нам довірили навчання своїх співробітників та процеси виробництва майже 1500 українських компаній, що за час роботи з нами знизили свої витрати на 12 мільйонів доларів. Пофарбували більше 18 мільйонів квадратних метрів поверхні та значно збільшили свої продажі. Нам дійсно приємно працювати з компанією LTL, которые являются не просто поставщиками материалов, но и надежными партнерами. За время работы с этой компанией мы добились того качества, которое требует рынок Украины и не только. Компания LTL Group фокусована на кінцевому результаті, на якості, на зменшенні собівартості, на підвищенні продуктивності праці. Також велика допомога з їхньої сторони покладається на навчання персоналу. Хочу побажати компанії процвітання, фінансового зросту, не зупинятися на досягнутому і рости і вперед, вперед до перемог. Наша космічна мета – зробити Україну беззаперечним лідером у виробництві меблів та всесвітньо відомою країною під брендом Furniture of Ukraine. І щоб допомагати у розвитку всій деревообробній галузі, LTL Group є активним членом Української асоціації мебловиків та Української дверної асоціації. В кінці цього відео хочу подякувати всім нашим партнерам, хто був з нами усі ці 13 років, за те, що були поряд, за те, що розуміли, за те, що давали нам другий шанс. І справді це велика честь працювати разом, піднімати Україну, розбудовувати Україну, робити наші виробництва більш рентабельними і досягати перемог. Тому запрошую вас в подальшу подорож з LTL Group. Пішли зі мною.